цьому році ми отримуємо загалом від міжнародних фінансових організацій, крім тих грошей, які йдуть на проекти, ну там на створення робочих місць, на будівництво, інфраструктурні проекти. От те, що ми отримуємо як бюджет, це 6,3 мільярда доларів США. І те, що ми повинні повернути як кредити, це так само 6,3, ну трошки менше, це 6 мільярдів. Тобто різниця, за нашими оцінками, складає всього-навсього 340 мільйонів. Чому ми брали кредит? Якщо б ми не взяли цей кредит, то ми не можемо віддати в поточному році кредити кредиторам. Якщо ми їх не віддаємо, нас оголошують банкрутами. Якщо нас оголошують банкрутами, то будь-які гроші тут інвесторів, які ще залишились, всі починають виводити. Причому виводити кожен день. І тоді стається ситуація, коли не 10% безробіття, яке вирогідне по результату поточного року, а 25, 30, 40, як в Греції, Іспанії. І тоді треба не 2 роки, а зараз я кажу, що нам треба на те, щоб відновити економічне зростання, 2 роки. От 2016 рік – це піде роком впевненого росту. А так би нам треба було 10 років. Тому ми дуже зважено і збалансовано до цього відносимось. Щоб не сталося так, як у тих, які попередники називаються. Позбирали кредит, а потім їх на дітей повісили. Зараз ми залучили міжнародну фінансову допомогу для того, щоб Україну не оголосили банкрутом. І для того, щоб не збільшити боргове навантаження на країну так, щоб потім не було чим виплачувати. Тобто я усвідомлюю всі ризики. Тепер є друга частина. Це ті кредити, які треба брати. Це не на повернення поточне, а це просто ті кредити, які вимагає економіка. Про які кредити я зараз кажу? Інфраструктура, дороги, залізниця, тунелі, водопостачання – це те, що ми отримали близько 3 мільярдів доларів на поточний рік. Це те, що стосується життя кожної людини. Це кредити деякі навіть до 30 років з умовною ставкою. Їх видали не приватні інвестори, їх видали фактично мультинаціональні фінансові компанії. Що це дає можливість? Це підтримує економіку. Людям дати трошки роботи, в кінці кінців полатати дорогу і зробити нову дорогу. Зробити новий водогін. І, до речі, маса таких проєктів у нас у Донецьку. У нас є декілька проєктів, які ще по Кіотському протоколу, і ми зараз не можемо в Донецьку і Луганську їх зреалізувати, тому що там зараз терористи, які не дають можливості нам туди відправити гроші, відправити людей, щоб забезпечити людей роботою і дати можливість там працювати. Тому отака картина на поточний рік. Треті кредити – це те, що банківська система давала. І ви розумієте, що коли кожен день вмикають люди телевізор, виходять на вулиці, коли є неупевненість, коли фактично в країні йде війна, то це природньо, що люди йдуть в банки і забирають гроші. Це природньо, що люди йдуть і міняють гривну на долар. І така тенденція була протягом останніх 2 місяців. Що зараз я можу відзначити? Богу дякувати, за останні 10 днів люди почали повертати депозити назад у банки. Люди почали назад повертати свої кошти. Це нам дає можливість отримати ресурс, і це нам дає можливість давати кредити на створення робочих місць, на підтримку підприємництва. Так, цифри невеликі. Але ми спочатку втратили 20% депозитів, зараз це зупинилось. І кожен день невеличкий, невеличкий приріст. 2016 год – начало економічного росту, але я полагаю, що при умові спокійствия на Донбасі. Звісно. Це є основна умова.